Вакцинація проти поліоміеліту як один із пріоритетів громадського здоров'я. Така тема брифінгу, організованого у прес-центрі Закарпатської ОДА для привернення уваги громадськості до цієї невиліковної хвороби. Це гостре інфекційне захворювання, яке передається переважно через брудні руки, зраджену їжу та брудну воду. Можна заразитися, наприклад, при купанні у відкритих водоймах, в яких живе вірус поліоміеліт. Маленькі дітки до 5 років, вони є найбільш вражливою групою. Хвороби ці протікають від легкої до тяжкої форми, від загальних проявів інтоксикації, такі як при звичайних вірусних інфекціях, і аж до тяжких менінгітів та до паралічів, крім того, із інвалідизацією та з летальними випадками. У довакцинальний період від цієї хвороби помирало до 1000 осіб щомісяця. Завдяки щеплювальній кампанії, запровадженій в Україні у 60-х роках, смертність поступово знижувалася. В останній випадок поліоміеліту у Закарпатті був у 1984 році. Пропагандувати здоровий спосіб життя, а саме вакцинацію від інфекцій, які ми можемо попередити 100% щепленнями. До них відноситься, безперечно, це поліоміеліт, тому що у нас Україна визнана як територія вільна від дикого штаму поліоміеліту. І наразі в світі, в принципі, практично весь світ завдяки цій компанії визнаний вільним від поліоміеліту як дикого штаму. Вакцин не тільки від поліоміеліту, але і інших вакцин у нас у достатній кількості. На сьогодні, станом на 1.10, у нас запас вакцин ІПВ 21930 доз, ОПВ 18249 доз. Це повністю вистачає для того, щоб щепити всіх дітей, які потребують, і не тільки, а ті, що і не щеплені, щоб були прищеплені. Лікарі наголошують, вакцинація – єдиний спосіб уникнути чи мінімізувати наслідки інфекційних хвороб. Але, на жаль, щеплювальна кампанія у краї проходить вяло. Лише на 49% виконано план по вакцинації. Також існує проблема відмов від щеплень. За 9 місяців 2019 року їх у Закарпатті 2736. Це на 20% більше, ніж минулого року. Як наслідок, маємо в області спалах дифтерії, в останній випадок якого був у 2011 році на Великоберезнянщині. Провели консилярний огляд двох хворих, які вчора поступили в кінці робочого дня, і все-таки у них виставлений діагноз – дифтерія мигдаликів, локалізована форма, легкий перебіг. Стан цих хворих, як і першого, так і цих двох, задовільний, але сам факт, що це дифтерія, це дуже неприємно. Крім цих трьох, які вже в нас знаходяться на лікуванні, 12 висіяно позитивних культур. Тобто ми ще 12 хворих маємо сьогодні госпіталізувати. Понад 120 студентів, які контактували із першими інфікованими, обстежують. Оскільки, якщо людина і не хворіє, вона може бути носієм небезпечного вірусу, який розповсюджується повітряно-крапельним шляхом. Варто додати, бактерія дуже живуча, а хронічне носійство може тривати понад півроку. І саме погане то, що хворі, які мають субклінічну форму, не маючи ніяких клінічних ознак цього захворювання, вони ходять між нами, між вами, між собою, да, і хтось сіє це захворювання, розумієте? Оце саме небезпечно. Хоча індекс контагіозності 10-15%, але все рівно ця бактерія досить добре живе у навколишньому середовищі і легко розповсюджується. І саме головне, якщо хворий звертається пізно, від цього лікування нема. Наслідки дифтерії страшніші, ніж від кору. Смертність складає 50%. Тому лікарі радять щеплюватися згідно з календарем, вакцин вистачає. А при перших симптомах одразу звертатися до фахівців, щоб вчасно почати лікування. Адже ціна питання – людське життя.